українці в Канаді вшанували пам'ять героїв, загиблих у війні. Молитва відбулась на цвинтарі всіх святих у Вінніпезі. Панахиду звершили єпископ емерит Стефан Сорока, єпископ-помічник Філадельфійської архієпархії Української греко-католицької церкви, владика Андрій Рабій та духовенство. Разом з українцями взяли участь у молитві понад 200 канадців. Патріарша фундація «Мудра справа» передала ще один автомобіль для потреб військових медиків. Цього разу відгукнулись на запит військового шпиталю в Трускавці. Підтримали проєкт громада Української греко-католицької церкви в Естонії на чолі з отцем Романом Кіхо. У Канбері відбулася всеавстралійська проща вірних Української греко-католицької церкви до храму Святого Володимира. Ця подія зібрала вірян усіх вікових груп із різних куточків країни для спільної молитви, богослужінь і спілкування. Проща розпочалась в суботу, 10 червня, з місцевої української парафії Святого Володимира. Архиєрейську божественну літургію очолив владика Микола Бичок у співслужінні із отцями та деяконами. У Бучі відбулась міжконфесійна національна молитва за Україну. Єпископи, пастори та служителі провідних християнських церков України об'єднались в молитві за військових, волонтерів, капеланів, дітей, лікарів та справедливий мир і захист нашої країни. Представником Української греко-католицької церкви на заході був владика Андрій Хім'як, єпископ-помічник Київської архієпархії Української греко-католицької церкви. Патріарша фундація «Мудра справа» та благодійний фонд «Карітас Коломия» відправили гігієнічні та продуктові набори на Херсонщину. Українська греко-католицька церква продовжує реагувати на наслідки підриву греблі Каховської гідроелектростанції. Загалом передали 15 тонн води, 4 тонни засобів гігієни, 10 тонн продуктів харчування і 600 кілограмів корму для тварин. Завдяки співпраці патріаршої фундації «Мудра справа» з різними єпархіями Української греко-католицької церкви за кордоном та об'єднанню з небайдужими доброчинцями, речі першої необхідності прямують до найбільш постраждалих від затоплення регіонів. В українській громаді Об'єднаних Арабських Еміратів вперше відбулося урочисте святе причастя. Подія відбулася в день празника зіслання Святого Духа у церкві Святого Франциска Асиського у Джебелалі. До першої сповіді урочистого святого причастя приступило 5 дітей віком від 8 до 15 років, які проживають у містах Дубай і Абу-Дабі. До цієї події дітей протягом року готував душпастер для українців, греко-католиків Об'єднаних Арабських Еміратів отець Любомир Филипчак. У відпустовому центрі Симеона Лукача відбулась всеукраїнська проща медичних працівників. Відпустовий центр розташований у селі Старуня Богородчанського району. Прощу очолив архієпископ і митрополит Івано-Франківський владика Володимир Війтишин. Організатором молитовної події стала комісія Української греко-католицької церкви у справах душпастерства, охорони здоров'я Української греко-католицької церкви. Українська греко-католицька церква організовує літні табори для дітей із прифронтових регіонів. Проєкт втілює патріарша фундація «Мудра справа» у співпраці з патріаршим паломницьким центром Української греко-католицької церкви в Яремче, що на Івано-Франківщині. До участі в таборах запрошують передусім дітей, які проживають в регіонах близьких до ведення бойових дій, та які потерпають від обстрілів або були окуповані. Першу групу із 40 дітей для літнього табору зібрала Херсонська обласна адміністрація на другий день після підриву греблі Каховської гідроелектростанції. Завдяки доброчинцям із Філадельфійської митрополії Української греко-католицької церкви у Сполучених Штатах Америки патріаршій фундації «Мудра справа» вдалося організувати відпочинок для дітей безкоштовно.